Банкіри знову сильніші. Другу серію з матчів дербі провели у першій лізі українського баскетболу студентські команди Сум. Колектив Державного університету приймав колег-суперників із Української академії банківської справи, але очікуваного напруження або інтриги до останніх хвилин ані в першій, ані в другій грі вболівальники так і не побачили. Докладніше у нашому репортажі. На початку грудня у матчах першого кола Сумдеу чинив більш ніж гідний спротив банкіра. Тоді різниця в рахунку не перевищила 5 очок. Фінансисти двічі переграли студентів класичного вишу – 78-74 і 76-71. З того часу вода Псла встигла і скреснути, і розтанути, а склади обох колективів зазнали серйозних змін. На рідному майданчику, хоч і в номінально виїзному поєдинку, підопічні Анатолія Максименка довели, що непогано попрацювали у міжсезонні. Команда ОБС оформила відчутну перевагу у першій та другій чвертях. Далі ж номінальні гості тільки збільшували гандикап і перемогли 62-86. Ми много пропустили, много нам забили. Надо було лучше сыграть в защиті. Я думаю, в нападенні ми сыграли более-менее нормально. Якщо в защиті у нас би все вийшло, то гра була ровна, ну і штрафних много промазали. Реалізація у команди Віталія Ігначенка покращилась на другий день, але у складі банкірів вистрілив Артем Сулима. Новачок у ОБС з 38 очками став найрезультативнішим у матчі. А своєю пластикою та ігровою різносторонністю вже завоював повагу вболівальників. 105-82. Банкіри знову перемагають. Ми до цієї команди готувалися вже 2 тижні. Тобто тренер нам давав указання, ми виконували всі комбінації. Тобто це, велике треба сказати спасибо тренеру, то, що він так настроїв команду. Я вважаю, що результат виден на табло. Схоже, ці дві зустрічі остаточно засвідчили. На баскетбольний Олімп два студентські колективи підуть різними шляхами. І справа не у результаті конкретного матчу. Він не завжди є об'єктивним показником. А у баскетболі, що його демонструють команди. Стилі банкірів і політехівців, якщо не абсолютно різні, то мають дуже багато відмінностей. Баскетбол высокого уровня – это комбинационный баскетбол. Мы имеем игроков, которые любят бей-беги, но, скажем так, на тренировках боремся с этими плохими качествами. Но сегодня, наконец-то и вчера, я увидел результат, скажем так, своего труда, потому что тяжело бывает человеку, который привык всю жизнь брати м'яч і грати один. Я не ставлю гру на комбінаціях. Грав в першій лізі, повинна бути построєна на швидких проривах, швидких атаках і взаємодійстві гравців високих з маленькими. Якщо це гравці будуть розуміти без комбінації, то в подальшому це буде комбінацію можна рисувати на планшеті будь-яку, і вони це поймуть. На першому етапі команді ОБС залишається провести 2 зустрічі на виїзді з Дніпропетровською «Спартою». Вони будуть зіграні на екваторі березня, а після сумські фінансисти продовжать боротьбу за медалі першої ліги вже на другому етапі. Суттєво кадрово підсилена команда «Сумдеу» натомість продовжить у турнірі боротьбу за 5-те місце. Дмитро Шпірко, Сергій Лазаренко, на часі «Спорт».